Чим особливий цей показ? Тим, що на нього приїдуть члени знімальної групи, буде продюсер фільму Василь Медяни, буде режисер фільму Валерій Шалига, буде один з акторів Олександр Німченко. Буде цікаво. Власне, 19 квітня відбудеться прем'єра о 17.30, а хмельничани ще до 25 квітня включно щоденно зможуть в нашому кінотеатрі переглянути дану стрічку також о 17.30.